пару недель назад побывал во Львове, еще до того, как попал в больницу, провел там интереснейший опрос. И сегодня, когда народный депутат Березюк вышел с голодовкой к администрации президента, мне показалось самый удачный повод его опубликовать. Послушайте, что же думают львовяне о своем мэре и о ситуации с мусором. Проводим опрос в городе Львов, ведется беспрерывная съемка. Узнаем об отношении львовян к действующему мэру Андрею Садовому. Доброго дня. На вашу думку, якщо мера Львова Садового визнають винним у загибелі людей на сміттєзвалищі та, наприклад, візьмуть під варту, чи це буде справедливо? Не можу сказати. Чому? Ви боїтеся? Чого боюся? Репресії? Так і є тут, так, проблеми зі свободою слова в Львові? Ні. Тримайтеся. Доброго дня. Якщо мера Львова Садового визнають винним у загибелі людей на сміттєзвалищі та, наприклад, візьмуть під варту, чи це буде справедливо? Звичайно, так. Буде. Дякую. Чи будете ви його підтримувати? Ні. Дякую. Доброго дня. На вашу думку, якщо мера Львова Садового визнають винним у загибелі людей на сміттєзвалищі, то, наприклад, візьмуть під варту, чи це буде справедливо? Певно, що справедливо буде. А як же? Треба відповідати за все. Ну. Дякую. Доброго дня. Доброго. На вашу думку, якщо мера Львова Садового визнають винним у загибелі людей на сміттєзвалищі, чи це буде справедливо? Так. Що візьмуть під варту? Це невідомо. Бо це таке в нас. Чи візьмуть, чи не візьмуть. Ну ви його не будете підтримувати, чи будете? Ні, не буду. Тому що багато часу я була присутня, де ще тільки розвалювалася радянська влада. Було таке, що були інвестори, які хотіли там робити завод. І не дали, бо там сказали, дуже багато грошей треба було. І то вже багато, я не знаю, скільки років, десь 15. І було вже тоді можна було то все зробити. Як ти думаєш? Та ми не львівські хлопчики, ми не львівські. Не львівські. Ми не львівські. Ми... А я знаю. А звідки ляви? З Трускавця. Ну, а як ви думаєте взагалі, ну, як мешканці Трускавця, зі сторони? Я зі сторони думаю, що скільки він городом керує і не може навести елементарний порядок. Він колись мені нравився. А зараз бачу, нічого не робиться. Не вмієш, не можеш ти, бери якісь зарубіжних, не знаю, ну, як інвесторів. Пусть вони щось роблять. Так. Я вважаю, що він хазяйственник поганий. Нікуди. Дякую. Нікуди. В Трускавці кращий? Не кращий там. Не кращий. Ні, ну як он, деякі вулиці, центр то так. Вибачте, якось ви знімаєте, я не скажу. Та оберуть йому запобіжний захід, наприклад, тримання під вартою, чи це буде справедливо? Ви знаєте, треба розібратися добре в деталях, щоб судити. Я не дуже компетентна в даному ділі, тому не можу нічого сказати конкретно. Ну, чи будете ви його підтримувати? Не знаю. Якщо б я добре розібралася. Ну, ви зараз напевне знаєте, чи ви будете його підтримувати, чи ні, у будь-якій ситуації. Якщо візьмуть під варту, будете? Звичайно, якщо людина винувата, повинна відповідати. Дякую. Я перепрошую, але я не можу давати коментарі саме цього. Дякую. Я не знаю, я такими питаннями не цікавлюся. Нас не інтересують такі питання. Ну, якщо він винний, то справедливо. Але щоб то дійсно було доказано, що він винний. А якщо візьмуть під варту? Чи будете його підтримувати? Ну, я наголошую, що якщо винний, то хай і під варту беруть, і підтримувати його я не буду. Ви як вважаєте? Там винні всі, не тільки він.
Але то треба розібратися. А ви не всі. Так. Не один садовий. Починаючи... Якщо садового візьмуть під варту, чи будете ви виходити на майдани, може розбивати палатки, кидати роботу? Якщо він невинний, то будемо. Якщо визнають винним? Якщо визнають винним, то ні. Дякую. Як ви вважаєте, якщо мера Львова садового визнають винним у загибелі людей на сміттєзвалищі, чи це буде справедливо? Якщо докажуть, міліція докаже, то так, буде справедливо і влада. А як не докажуть, то не є справедливо. Доброго дня. Якщо мера Львова садового визнають винним у загибелі людей на сміттєзвалищі, чи це буде справедливо? Я вважаю, що ні. Якщо візьмуть під варту, теж ні. Теж ні. А як буде справедливо? Справедливо? А що справедливість полягає тільки в тому, щоб його посадити або не посадити? Ну, мабуть, же злочинців треба карати, чи ні? Ви хочете сказати, що він голова і він злочинець в цьому? Ні, я питаю, взагалі злочинців треба карати чи треба... Злочинців треба карати, але чи доведено факт, що він... Якщо визнають, винним доведе, буде доведено прокуратурою, я не знаю, слідчими органами. Ну, тоді нехай буде сидіти, питань нема. Дякую. А чи це буде справедливо? Я навіть не можу вам на це відповісти. Ну, ви будете його підтримувати? Ну, ви знаєте, я не підтримувала, не знаю, не скажу точно, але я просто всього не знаю, щоб відповісти остаточно, чи то є, як то кажуть, правдиве йому рішення, чи ні. Ми всього не знаємо, що правда. Ну, якщо його візьмуть під варту, чи будете ви виходити на майдани, пікетувати, кидати роботу, дітей і стояти за садового, як за рідного сина? Ні. Бо за нас ніхто точно не буде стояти також. Дякую. На вашу думку? Я тої самої думки. Що будемо говорити далі? Тої самої думки. Ні, нічого не буду давати. На вашу думку, якщо мера Львова садового визнають винним у загибелі людей на сміттєзвалищі, то беруть йому міру запобіжного заходу, наприклад, тримання під вартою, чи це буде справедливо? Саме садового чи буде справедливо тримати під вартою, так? Якщо його визнають винним? Звичайно. Тобто ви його не будете підтримувати? Ну, якщо його насправді визнають винним і будуть правдиві докази, тоді звичайно, що так. Дякую. Це буде... Знаю, то хай суд вирішує. Так, суд вирішує. Так. Суд вирішить так. В його пользу. А суд чи? Вирішить в його пользу, а люди будуть, напевно, щоб трошечки він відповідав, трошечки переживав за ту справу. Він вже давно мав те світі звалися зварити, тобто зробити так, як воно має бути. Там не мали люди загинути. Ну, то його так. Халатність його. Що ви думаєте? Так, то, по-перше, має бути суди нормальні, щоб його справедливо то вирішити. І, напевно, крім садового, ще є люди, які в тому... Окей, давайте по-іншому поставимо питання. Якщо його візьмуть під варту, чи будете ви його підтримувати, виходити на майдан, кидати роботу, дітей і... Ні, звичайно. Ні. Йому вже давно пора було бути на пенсії. На пенсії йому ще далеко, так, до пенсії йому далеко. Добрий день. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо мера Львова садового визнають винним... А ви скажіть, хто ви є? Журналіст. Перше, треба представитися. Якщо що, у Львові не з журналістами не спілкуються? Ні, я спілкуюся з журналістами, просто ви не представились. Окей. Повторити питання чи? Повторіть. Якщо мера Львова садового визнають винним у загибелі людей на сміттєзвалищі та оберуть йому запобіжний захід, наприклад, тримання під вартою, чи це буде справедливо? Ну, по-перше, щоб давати відповідь на таке питання, треба розібратися в тому питанні. Як я можу, не знаючи ніяких фактів, вам дати на таке відповідь? Я думаю, що він не винен. Це моя особиста. Суд має встановити, чи це є справедливо, та, чи несправедливо. Давайте поставимо питання по-іншому. Якщо його візьмуть під варту, чи будете ви його підтримувати, виходити на майдани, не знаю, розбивати намети,
варити куліш і співати пісень? Це провокаційне питання. Це важке питання. Це провокаційне питання. Ви не готові до таких питань? Тобто ви можете просто сказати, чи ви будете жити? Я просто хочу розуміти, сказати вам про те, що не один садовий винен в тому. Не один садовий. І для того, щоб когось зробити винним, треба для того підстави, і треба це дослідити, і треба це доказати. А просто так ходити людей питатися, чи він винний, чи ми будемо. Я не питаюся, чи винний, зверніть увагу. Я запитую, якщо його візьмуть під варту, чи буде Львів повставати, їхати на Київ з там, не знаю. Може казнить Порошенка. Я вам такого сказати не можу. Я ж за весь Львів не відповідаю. Ну ви поїдете. Я ще пам'ятаю, як він на то ходив. Ні. Дякую. Дякую. Доброго дня. Підкажіть, якщо, на вашу думку, якщо мера Львова, садового, визнають винним у загибелі людини, сміттєзвалище, то візьмуть під варту, чи будете ви його підтримувати, чи це буде справедливо? Ну, підтримати таку людину, я рахую, то не варто. Він винен, а хто винен? Дякую. Доброго дня. Якщо мера Львова садового визнають винними загибелі людей на сміттєзвалищі, то візьмуть його під варту, чи це буде справедливо? Я не львівська, говорити. Я також. Чи справедливо? Ми хлопці, ми не зі Львова, ми не знаємо, що у вас тут до чого. Ви і обидва не зі Львова. Обидва не зі Львова. Я теж не зі Львова, тому у мене трошки проблеми з українською, але... Гарна українська. Дякую. То звідки ви? Область Львівська. О, ну ви ж знаєте, бувають у Львові, бачите, яка ситуація, про що кажуть люди, яка у вас склалася думка, чи це буде справедливо? Щоб саме ув'язнити? Ну, якщо визнають винними загибелі людей і відпустять, це буде якось дивно. Ну так, згодна. Якщо казати по правді, я такими речами не дуже цікавлюся. Я розумію, що ситуація досить серйозна і у Львові, і взагалі в цілій Україні з тим сміттям. Чи він винний? Ну, я не можу його судити в тій ситуації, які є. Якщо... Ми там не були, ми не бачили, як воно там було. Тобто, ну. Якщо визнають винним, візьмуть під варту. Чи буде наша думка? Як ми думаємо, чи його потрібно взяти під варту, чи наша думка, чи його візьмуть? Дивіться, якщо візьмуть, визнає винним, чи будете ви його підтримувати? Ну, ми будемо підтримувати мера тих міст, де ми живемо, а не Львівського. Ні, ну, я нам теж... принаймні не засуджувати. От, ну, я якщо візьмуть під варту, ви кинете там роботу, інститут, поїдете воювати? Ні, нас не настільки глибоко вчепила, напевно, ця проблема. Та візьмуть під варту, чи це буде справедливо? Мені важко відповісти. Це дуже складне питання, вибачте. Ну, скажіть, чи будете ви його підтримувати, якщо таке на відбудеться? На наступних виборах не буду. А якщо таке відбудеться? Незалежно від того. От візьмуть його під варту, він скаже, піднімайтеся на Майдани за мене, чи ви... Ні, я не буду, не з огляду з гибелі людей, з огляду якихось інших питань, так що... Та, наприклад, візьмуть під варту, чи це буде справедливо? Ну, напевно. Мер міста має відповідати. Тому що львів'яни мене підтримують в моїй діяльності. Львів'яні, львів'яні, львів'яні. Оказується, от як львів'яні на самом деле відносяться к меру. І наскільки виходить пропаганда дійсно. Да, от не подумаєш ніколи, виїжджає за територію Львова, что во Львове на самом деле такое отношение к мэру Садовому. Ну что, продолжим наш опрос. Это будет справедливо? Я считаю, что нет. Не только один Садовой, там многие виноваты в этом деле. Если уже брать под варту, надо узнать, что несколько лет тому назад предлагали нам построить во Львове мусоросжигающий завод. И наши, не знаю, какие чиновники, кто именно конкретно по фамилиям, отказались. Потому... Местные чиновники? Местные, местные, да, львовские.
Ну, а с учетом того, что мэр Львова, садовой руководит Львовом уже, по-моему, не первый срок, не первую каденцию, может быть, трошки він... Я считаю, что он лучше, по крайней мере, тех предыдущих мэров. При нем хоть, таете, при нем хоть что-то, а чего ж не, я по всех мэров помню. Ну, отлично. Окей, якщо візьмуть під варту садового, чи будете ви його підтримувати? Буду. Будете якусь переходити в активну фазу протесту? Ні, я не можу, тому що... Чи вдома на дивані будете? Чоловік больной, як він може? Я не можу зараз, я зараз приболів, але якщо б я був в активній фазі, я б, чесно сказати, його підтримав. Ми до вас підходили вже чи ні? Ви не можете говорити? Ну, дуже просте питання. Вас не турбує доля вашого міста? Наприклад, тримання під вартою, чи це буде справедливо? На мою думку, може бути і справедливим, але водночас може бути і з інших сторон, якщо подивитися, ну, як для кого залежно. Ну, а ви? На мою думку, також це буде справедливо. Скажіть, якщо його візьмуть під варту, є такий шанс, що ви будете його підтримувати, виходити на майдани, чи може ваші знайомі, може ви таке чули? Ну, від знайомих ми такого не чули, та й самі якось не будемо. Дякую. Доброго дня. Добре. Якщо мера Львова Садового визнають винними загибелі людини сміттєзвалище, та, наприклад, візьмуть його під варту, чи це буде справедливо? Ну, я гадаю, такі речі, тобто, не нам рішати, тобто, чи справедливо, чи це чи ні. Справедливо було б, якби мер склав з себе повноваження за ту ситуацію, за той колапс екологічний, який є у Львові. Ну, рятувальники робили свою роботу, звісно, якби вони мають якусь присягу на вірність народу, з служба їхня така важка, тобто, і гинуть і при звичайних пожежах, при різних ліквідаціях катастроф. Але оця ситуація, яка зараз, на мою думку, в такому плані, як мер придержується, що він європейський мер європейського міста. Ну, європейський мер в такій ситуації складає повноваження зі своєю освітою, йдуть і кажуть, що хлопці, ми не можемо справитись, вибачте. А не сидячи, узурпувавши себе і створивши такі безцінні проступності, де рік за роком і намісники, ну, самі розумієте. Тобто, якщо його візьмуть під варту, чи будете ви його підтримувати? Ні, не буду. Дякую. Добрий день. Якщо мера Садового візьмуть під варту за те, що він допустив ситуацію загибелі людей на сміттєзвалищі, чи це буде справедливо? Вам треба відповідь. Якщо мера, йому давно пора сидіти. За те, що він розікрав, зробив, підніміть експрес і його статтю, значить, коли він казав, що він ні копійки не дасть відбудову сміттєзвалища. Він думає, що він забув, а я, як корнелюян, не забув. Не забув. Значить, якщо візьмуть його під варту, давно пора взяти його під варту за ту шкоду, яку він наніс львів'янам, які повірили тому пану. Дякую. Доброго дня. Якщо мера Львова Садового визнають винним у загибелі людини, сміттєзвалище, та візьмуть під варту, чи це буде справедливо? Давайте, я не буду цього коментувати. Я зараз просто не в настрої. Ви боїтеся? Ні, чому? Я просто... Вже в догонку можу взяти Бережика Бориса. Дупотата. А Парасюка? Я нічого не можу вам сказати на рахунок Парасюка. Ні пан Березюк, ні пан Тото, Хлопчисько все-таки був в АТО. Не хочу влазити, я не знаю, не хочу коментувати. А пана Березюка, пана цього Андрія Москаленка, Садового і Самопоміч, оцю цілу. Така там є пані Гонорова, Міхньова. От це одна компанія, які розкрадали гроші і продовжують це робити під різними схемами відпрацьованими. Хай вони не думають, що
вони такі розумні. Пан Садовий був моїм студентом. Дурнішого студента по цьому не бачив. А це було давно. Скільки ми вам заплатили? Хто? Ну ми вам скільки заплатили за те, що... Ні, нічого, які ви... Ви скажете, що заплатили. Та ні, значить.